Розвиток громади має вимірюватись не стільки грошима, а й створенням комфортних умов проживання на території, наявністю робочих місць, доступністю освіти та медицини, розвитком культури і спорту як професійного, так і аматорського для різних верств населення. Спорт сприяє не тільки популяризації здорового способу життя, але й може стати інструментом для залучення інвестицій, розвитку бізнесу та самозайнятості, туризму, створенню робочих місць та стати іміджовою складовою громади. Тому Запорізький центр розвитку місцевого самоврядування розробив і вже майже реалізував стратегію розвитку спортивної інфраструктури в об'єднаних територіальних громадах Запорізької області. Запорізьким центром розвитку місцевого самоврядування була розроблена концепція з розвитку спортивної інфраструктури в об'єднаних територіальних громадах. Станом на сьогодні вона виконана на 80% від запланованих заходів в рамках даної концепції. Концепція являє собою цикл заходів, спрямованих на надання інформаційної, консультативної, організаційної підтримки представникам об'єднаних територіальних громад в процесі розбудови спортивної інфраструктури. З цією метою ми провели серію тренінгів, семінарів, круглих столів, конференцій, які саме і були спрямовані на те, щоб відкрити нові можливості для територіальних громад з точки зору розбудови спортивної інфраструктури, а також обговорити вектори реформування спортивної галузі на регіональному рівні. Ключові такі тези щодо даної концепції: вдалося відкрити перший мініфутбольний майданчик з використанням штучного покриття в Якимівській об'єднаній територіальній громаді. В планах на майбутнє спільно з Федерацією футболу України, а також проектом GIZ «Відкриті уроки футболу», підготувати тренерів для футбольних секцій в об'єднаних територіальних громадах, які будуть відкриватися починаючи з 2018 року. Вже на сьогодні ми запланували відкриття таких секцій в 10 ОТГ нашої області, і таким чином ми будемо розвивати спорт і футбол як такий в територіальних громадах Запоріжжя. У нас є міський стадіон, до речі, такий серйозний, але за останні часи він занедбав. І останні 2-3 роки ми почали його відновлювати, життя цього стадіону. Ми зробили дитячий майданчик на стадіоні, ми відремонтували посадочні міста, антивандальні зробили крісла, ми роздівалки, душові, гаряча вода, ми це все відремонтували і почали займатися безпосередньо на стадіоні, виготовляти документацію для будівництва міні-футбольної площадки. На сьогоднішній день виготовлена вже проєктно-кошторисна документація, знаходиться вона на експертизі, кошти ці переходні на слідуючий рік. Ми готові вже, сьогодні підписали вже договір на підряд, і тому оплачуємо аванс, і дай Бог, все буде добре, на слідуючий рік буде у нас новий мініфутбольний майданчик. У нас дуже багато дітей займається футболом. У нас в місті, в ОТГ у нас декілька футбольних секцій. У нас команди грають і на первенство області в футбольних турнірах. І, до речі, той кубок, який був проведений перший в Запорізькій області по футболу серед ОТГ, ми зайняли перше місце, тому у нас перспектива тільки розвивати футбол і вперед. До речі, про футбольний кубок. 14 жовтня на центральному стадіоні в Запоріжжі «Славутич-Арена» відбувся перший в Україні фінал Кубку з футболу серед команд об'єднаних територіальних громад. У нас в каждом населенном пункте была своя футбольная команда, которая участвовала в районных соревнованиях. Когда впервые нам было предложено, если у нас команда и сможем мы сделать заявку на игру среди объединенных громад Запорізької области, мы решили попробовать. В принципе, как некоторые сказали, давайте засветимся. Решили попробовать, в принципе, и мы тогда пришлось нам собрать команду всех 3 сельских советов, которые объединились в одну громаду. И, в принципе, у нас впрочем, получилось. Почему? Потому что они раньше были соперниками, а теперь они стали единым целым. И, как говорят сами игроки, мы так все объединились, мы так сплотились, мы теперь за кубок перегрызем любого. Дуже була безкомпромісна боротьба
Ми постійно висвітлювали всі результати матчів. Кожного вікенду ми фіксували ці результати і намагалися якомога ширше поінформувати населення щодо даного кубку. І повірте, був великий інтерес, велика зацікавленість від жителів територіальних громад. Ми можемо судити по тих стадіонах, які були заповнені, і той ажіотаж, який викликав сьогоднішній кубок. Ми зобов'язані програмі «ЮЛІТ», яка підтримала нас, підтримала нашу ініціативу, профінансувала цей захід і повірила в ту концепцію, яку ми розробили на сьогоднішній день, концепція розвитку спортивної інфраструктури в об'єднаних територіальних громадах Запорізької області. І сьогоднішній турнір – це фактично одна із цілої низки заходів, які ми запланували. Безперечно, даний формат Кубку є унікальним для не тільки Запорізької області, а й України. Чому? Тому що вперше саме для об'єднаних громад проводяться відповідні змагання. І я сподіваюся, що в майбутньому це дійсно буде нова віха в розвитку запорізького футболу і у всіх, без виключення, куточках нашої області ми зможемо знайти нові, молоді, самобутні кадри для національної збірної в тому числі. І це, я вважаю, дуже важливо з точки зору розвитку футболу і спорту загалом. Як показує практика, на жаль, у нас як спорт, так і культура фінансуються і приділяється увагу цим галузям по залишковому принципу. Але ми переконані, що спорт – це ключове з точки зору здоров'я нації, з точки зору правильного способу життя. І я вважаю, що ми маємо в даному випадку розвивати спорт, спортивну інфраструктуру, надавати якісні послуги в сфері спорту. Турнір, який дуже приємно відзначити, проводиться вперше в Україні серед об'єднаних територіальних громад. І сьогодні ми прийняли участь у цьому турнірі в якості вболівальників. Ми привезли наших дітей, які проживають в Якимівському районі. І дуже раді такі події. І наші діти просто перебувають зараз в надзвичайному стані від того, що потрапили на головну арену Запорізької області. Події такого рівня, я навіть не говорю заходи. Для нас це не захід, для нас це сьогодні подія. І для наших дітей ми оцінюємо максимально якісно і максимально високо. І я хотів би від усієї Якимівської громади подякувати і Запорізькому центру розвитку місцевого самоврядування, і особисто керівникові Олександру Івановичу Сатану за організацію такого свята для нас і для наших дітей. Для футбольних команд об'єднаних територіальних громад Запорізької області фінал був справді важливою подією, як, до речі, і для вболівальників. Про те, щоб грати у фіналі, необхідні тренування. Над створенням інфраструктури вже сьогодні працюють громади. З допомогою Державного фонду регіонального розвитку один майданчик зі штучним покриттям на базі Веселівської районної гімназії проведено реконструкцію покриття, так як йому вже було більше 10 років, воно вже, в общем-то, своє відпрацювало. І другий майданчик у нас було побудовано основу, а в цьому році придбано покриття і вже зроблено огорожу. Зараз завезли, там були проблеми трохи з резиновою цією крошкою. Сьогодні завозять крошку, і з весни вже почне функціонувати. Зараз в стадії розробки знайшли ми там цікавий такий момент, як універсальний майданчик. Він з поліуретановим покриттям. Також зроблена огорожа хокейна. Взимку він може використовуватися як хокейний майданчик, а влітку та весною та восени може використовуватися як футбольний, гандбольний, баскетбольний та волейбольний майданчик. Наші аматори-хокеїсти, коли замерзає у нас наш місцевий ставок, там збирається дуже велика кількість людей, у них вже придбана екіпіровка, вони там катаються. Коли не замерзший, то їздять десь до другого місця, де є у нас льодові арени. У нас також проведена реконструкція центрального стадіону, відновлено пластикові сидіння, зроблено полив футбольного поля, селищною радою виділено ставку працівника для стадіону. Так от, в общем-то, потроху рухаємось. Кошти на стадіон були виділені з державної субвенції. Ми витратили туди 170 тисяч, там невеликі кошти, але роботи зроблено багато. Також душові кабіни там відновлено. А ці штучні майданчики з Державного фонду регіонального розвитку і співфінансування Веселівської селищної ради. А далі вже будемо дивитися, хто нам
запропонує більше коштів, з тим і будемо співпрацювати. У нас дуже добре і лояльно до цього відносяться як і наші депутати, так і наш селищний голова. На 2018 рік на проведення та організацію змагань та участь у змаганнях виділено 100 тисяч гривень. В минулому році у нас було 80, додавали кошти, тобто у 2017 році ми витратили 108 тисяч. У нас дуже чудова спортивна школа, тепла реконструкція пройшла у 2012 році. Зараз на сьогоднішній день там займається 300 дітей по 5 відділенням різних секцій. Була проблема, у нас не було штатного тренеру з футболу. Працювали там вчителі фізкультури, але вони як сумісники, ефект трошки не той, що повинен бути. З цього року взяли молодий наш хлопець, футболіст, він працював у Мелітополі, закінчив Мелітопольський педагогічний університет і переїхав зараз у Веселе, працює, виділили йому ставку. Працює потрошку, треба вчити молодь. Тому ми подали заявку на ці курси. Будемо сподіватися, що Веселе стане столицею футболу у Запорізькій області. В даному випадку мова йде про синергію проєктів і інституцій. Ми плануємо, що будуть задіяні представники проєкту GIZ «Відкриті уроки футболу», Федерація футболу України, Запорізький відокремлений підрозділ Центру розвитку місцевого самоврядування і органи місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад. Тих тренерів, які ми підготуємо, вони будуть в перспективі працевлаштовані в громадах і фактично будуть розвивати спорт, в ОТГ долучати молодь. І таким чином ми вирішуємо зразу декілька ключових завдань. Ми створюємо нові робочі місця, ми покращуємо якість спортивних послуг в ОТГ, також долучаємо молодь до здорового способу життя. Кандидатів на навчання від 10 об'єднаних територіальних громад ми вже отримали. І до кінця року, я думаю, дана кількість буде зростати. А це свідчить про те, що спорт є важливою галуззю розвитку муніципалітетів, об'єднаних територіальних громад. Я вважаю це дуже правильно, оскільки сучасні світові тенденції говорять про те, що все більше і більше органи місцевого самоврядування інвестують саме в розвиток спорту. І таким чином популяризують здоровий спосіб життя і спорт як такий. Це не може не радувати. Все більше і більше громад виявляють бажання бути частиною даної концепції, приймають активну участь, надають нам відповідні заявки на участь у конкурсах розбудови спортивних майданчиків. І я переконаний, що в наступному році ми матимемо значно більше нових спортивних майданчиків європейської якості, особливо в сільських та селищних територіальних громадах, де, на жаль, на сьогоднішній день інфраструктура не є на належному рівні. На сьогоднішній момент розвиток спортивної інфраструктури є пріоритетним напрямом для виконавчих органів держави. Чому це є важливим? Тому що, по-перше, це важливий соціальний ефект, тому що більша кількість людей буде долучатися до спорту, буде долучатися до здорового образу життя, і це важливо для нас, важливо для розвитку нації. А по-друге, коли буде розвинута спортивна інфраструктура, ми можемо залучати спортивні заходи. Тобто ми можемо залучати додаткові кошти для розвитку громад, для розвитку місцевих бюджетів. Тому поєднання оцих двох складових і соціального ефекту, і ефекту економічного є на сьогоднішній момент пріоритетним в плані розвитку спортивної інфраструктури. Концепцію розвитку спортивної інфраструктури в об'єднаних територіальних громадах, розроблено Запорізьким центром розвитку місцевого самоврядування, схвалили і на національному рівні. Федерацією футболу України підготовлений меморандум про співпрацю. Тож робота триває. І сподіваємось, що вже зовсім скоро про об'єднані територіальні громади Запорізької області можна буде чути як про центри спортивних досягнень.